Вітаю глядачів 9 каналу. На часі прогноз погоди і з вами Юлія Красовська. Як ви помітили, сьогодні мені допомагатиме маленький вусатий і хвостатий синоптик. Це котенятко-дівчинка. Звати її Фуня. Вона грайлива і товариська. Знайшли Фуню на вулиці Косіора півмісяці тому. Зовсім маленьким кошеням вона жила в автомобільній шині без матері. Наразі Фуня дуже потребує любові та піклування. Телефони притулку ви бачите на ваших екранах. Станьте новою родиною для цієї ласкавої котенятки. І до новин погоди. Літо ще не скінчилось, а осінь вже наступає на п'яте. Вівторок у Дніпрі очікується прохолодним і захмареним. Хоча опадів поки не передбачається. Стовпчики термометрів уночі покажуть лише 15 із плюсом. У день зростуть до 18 тепла. Північно-західний вітер протягом дня розженеться до 10 метрів на секунду. А тиск атмосфери натомість триматиметься комфортних значень. Тим часом гарно себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По області 29 серпня також немає дощити. Втім, температура в усіх містах доволі низька для літа. Так, у Марганці та Нікополі діапазон складе 18-20 градусів вище нуля. У першій половині дня вітер буде північно-західним, у другій – північним. Його найпотужніші пориви – 10 метрів на секунду. А от у Кривому Розі та Жовтих Водах дмухатиме сильніше – аж до 12 одиниць швидкості. Затем на ці регіони матимуть 14 і 13 тепла відповідно. За світлої пори доби повітря прогріється до плюс 18 за Цельсієм. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград у вівторок зустрінуться із наступними коливаннями температур. 14-18 з плюсом очікується у першому з міст, 15-20 у другому і 13-19 вище нуля у третьому регіоні. Вітрові пориви на півночі області будуть не сильнішими за 11 метрів на секунду. Тиск атмосфери у межах норми. Нагадаю, сьогодні зі мною на варті погоди Фуня – півторамісячне кошеня, якій над усе потрібна любляча родина. Узяти її до себе можете і ви. Мерщі телефонуйте за номером, вказаним на ваших екранах. А яка погода очікується на морях – розкажемо просто зараз. Якщо ви ще не встигли поїхати у відпустку і плануєте її найближчими днями, раджу їхати до Бердянську. Там 29 серпня буде тепліше, ніж в Одесі. 22-25 градусів вище нуля очікується на термометрах, а хвилі Азовського моря прогріються до плюс 23 за Цельсієм. Трохи покрапає ранковий дощик, однак небо протягом дня навпаки залите сонцем. Вітер гулятиме північно-західний із потужністю поривів до 10 метрів на секунду. Тим часом на узбережжі Чорного моря прохолодніше. В Одесі опадів не передбачається, хоча по обіді небокрай заполонять хмари. За вікном варто чекати на 17-21 з плюсом і північний вітер силою 12 одиниць швидкості. Водичка на пляжах матиме температуру 22 градуси тепла. На тепер більше новин для вас не маємо. Я і Фуня прощаємось із вами. Не забувайте робити добрі справи та частіше усміхатись. До нових зустрічей і щасти вам!